Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії з вами Вікторія Вахрушина. 152-га доба війни Росії в Україні та 152-й день мужнього протистояння українців. Крок за кроком ми наближаємо нашу перемогу. Далі про головні події на цю годину. Місто нове, натомість справа добре знайома. До міських лікарень Дніпра вже працевлаштували 136 медиків з гарячих точок. Путін здох. У Дніпрі експонується креативна виставка «Неприйняття». Встигніть завітати. Тракторні війська. «Укрпошта» анонсувала вихід нової патріотичної марки. На ній трактор, що тягне російський танк. Старт продажу марки 28 липня. І про це та інше більш детально. Щодня території Криворізького району, що межують із Херсонською областю, під ворожими обстрілами, говорить голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Це Зеленодольська, Широківська та Апостолівська громади. Окупанти хатять по цивільній інфраструктурі з градів, ураганів та зі ствольної артилерії. А через ракетний удар агресора по Апостоловому минулого тижня громада залишилася без освітніх закладів. Три місцеві ліцеї зруйнували вщент. Крім того, безперервні атаки рашистів залишають на територіях громад незліченну кількість касетних боєприпасів, що можуть здетонувати у будь-який момент. Тож роботи у вибухотехніків та рятувальників вистачає щодня. Нерозірвані снаряди у полях, на подвір'ях та вулицях. ДСНС відпрацьовують кожного дня дуже багато забруднення цими вибухонебезпечними предметами наших полів, найближче прикордонних територій. Працюють щодня, на тому тижні більше 200 єдиниць вибухонебезпечних предметів знешкоджено. І надалі ДСНС працюють. Вони, у них перевищений такий, скажімо так, навантаження на сьогодні, але вони реагують на всі повідомлення, виїжджають, обдивляються територію. Якщо неможливо розмінувати, вони огороджують цю територію і наступного дня приступають і відпрацьовують. Передати особистий привіт окупантам пропонують українцям і не лише їм. Фонд «Frontline Care» оголосив збір коштів на «Паніше». Це перший український багаторазовий ударний дрон. Його спроєктували і розробили ветерани для спеціальної розвідки та високоточних ударів по військових об'єктах у глибокому тилу ворога. Каратель може подолати зону дії ППО противника непоміченим та вражати цілі там, де цього ніхто не чекає. Дрон добре зарекомендував себе з 2016 року. Він здійснив сотні успішних бойових вильотів. Тож така пташка буде нашим захисникам в пригоді. Зазначимо, ви можете не тільки задонатити на дрон, а й передати своє послання рашистам. Є кілька варіантів вітання – текст, стікер, мем, віп-привіт або бомбордс. Кожен має свою ціну. Наприклад, за 1000 гривень ваш меседж напишуть на снаряді, за 6000 – ракету прикрасять мемом, а за 700 тисяч – це ексклюзивна пропозиція – на безпілотнику розмістять все, що заманеться – від прапора України до лого компанії. Фонд поставив собі за мету зібрати майже 200 тисяч доларів на 4 комплекси. Дрони допоможуть окупантам знайти прихисток під землею на 2-метровій глибині. Назбирали достроково. За 4 дні до завершення збору коштів на Байрактар для ЗСУ у Польщі не лише зібрали необхідну суму, але й перевиконали план. Участь в акції взяли понад 200 тисяч поляків. Про це повідомив ініціатор кампанії журналіст Славомір Сіраковський. До кінця липня на нищівну пташку для українських військових мали накопичити 22,5 мільйона злотих, але гроші на безпілотник зібрали раніше. І враховуючи велику кількість охочих долучитися до збору, його залишать активним ще на кілька днів. А весь надлишок переведуть на рахунок ЗСУ в Нацбанку. У Польщі українським біженцям планують видавати ДІА-ПЛ. Це електронний документ, що підтверджує їхнє легальне перебування. З ним наші громадяни, які втекли через російську агресію, зможуть законно перебувати на території сусідньої України. Ба більше, навіть подорожувати в межах Європейського Союзу. Держави-члени та асоційовані країни Шенгенської зони вже поінформовані про відповідне рішення. У польському уряді кажуть, це перша така цифрова посвідка на проживання в ЄС. Документ доступний через мобільний додаток.
калина, колося і пташки. Але незвичні. Сальчуку та Халуку Байрактарам, керівникам компанії «Байкар Макіна», подарували традиційні українські вишиванки з унікальним орнаментом. Світлинами сорочок поділився посол України в Туреччині Василь Боднар. Таким чином українці висловили подяку за підтримку України. Як їхні байрактари стали своєрідним оберегом для українського народу, так тепер ці вишиванки захищатимуть нових власників від зла. Незабаром український бренд гаптованого одягу розпочне продаж таких вишиванок. 15% прибутку спрямують на потреби ЗСУ. Весь світ підтримує нашу країну на всіх фронтах. Зокрема, у Грузії розробили новий шрифт «Україна». Його присвятила українцям, які виборюють свою свободу та незалежність. В основі – один з історичних типів каліграфії, що був поширений у південних і східнослов'янських державах. Шрифт містить як грузинські, так і латинські написи, стилізовані у слов'янській естетиці. Нові письмена нагадують мерглованні – давню грузинську мову, для якої характерні великі літери однакового розміру. А добірку шрифтів різних українських міст автори інновації презентували раніше у своїх соцмережах. Сотні тисяч порцій з початку війни приготували крішнаїди у Дніпрі. Вони розгорнули волонтерський центр, де щодня готують для переселенців та військових. Їжа вегетаріанська та не менш поживна, ніж класичні українські страви, кажуть волонтери. Скуштували наїдки ведичної кухні і Анастасія Вільхова. У великих казанах десятки літрів духм'яного супу кіччері. Така страва – основа харчування йогів. Вона багата на білок, покращує травлення та вже за кілька днів людина відчує себе активнішою та щасливішою, акцентують кришнаїти. Ця страва, яка насолоджує людину повністю, тобто вона має такі властивості, у людей є 6 смаків, і в цій страві ці всі 6 смаків присутні. Тому вона насолоджує людину як зсередини, тобто мається на увазі як шлунок, так і духовно серце. Солодкий, солоний, кислий, гіркий, гострий і в'яжучий. Такі 6 смаків у людини за індійською наукою життя – аюрведа. Вона надає значення смаку їжі. Кожен зі смаків наділений лікувальним ефектом, а їхнє розумне поєднання покращує здоров'я. Меню ми стараємося зробити таке, щоб людям було вкусно, смачно, щоб це була легка піща і при цьому була полезна піща. Люди дуже задоволені. Багато людей навіть говорять, що це намного краще їжа, ніж з м'ясом. Одна з особливостей тутешніх гарячих обідів – бездріжджовий хліб. Він за власною рецептурою. Щодобово випікають приблизно 100 кілограмів. Кожна хлібина – майже 8 кіло. Цей хліб готували наші пращури. Ну, а я продовжую. Ні, дріжджів немає, нічого такого немає. Він натуральний зовсім. Тут вода, мука, ну і закваска. Від початку Великої війни з 24 лютого до початку червня команда фонду «Їжа життя Дніпро» приготувала і роздала більш ніж 200 тисяч гарячих обідів. Найперше їжа прямує до волонтерських пунктів. Переселенців підгодовують, поки ті чекають у черзі за гуманітаркою. Другий раз за гуманітарочкою і покушати якраз. Раніше як було? Ми 5 годин вставали і бігали за гуманітаркою. І що, ми не кушали, ніде нічого. А зараз так добре. От я стою в очереді, да, 18-та, і якраз перекушу. Ну, спасибо большое-большое. Крім волонтерського руху, у кришнаїцькій громаді не припинялося й духовне життя. Нині на воскресні служіння приходить майже 400 парафіян. Потрібна не тільки піща для живота, як кажуть, а потрібна піща для душі. Якраз душа, вона дозволяє нам проявляти людські качества. І, на мою думку, потреба людей якраз у духовній підтримці, емоційній підтримці, психологічній підтримці – це не менш важливо, ніж фізична підтримка. І прихожани, і волонтери пліч-опліч готують і для військових, і для переселенців. Нині вимушені зменшити виробництво. Активність бойових дій збільшує, проблема ця годування зростає, але ми вимушені зменшувати кількість порцій, тому що нам не вистачає сьогодні достатньо фінансування.
Отака зараз є проблема. Допомогти волонтерам можна як продуктами, так і грошима. Усі подробиці на офіційному сайті «Їжа життя Дніпро». Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Місто нове, натомість справа добре знайома. Медики-переселенці, які приїхали до Дніпра, шукаючи прихистку, знаходять тут роботу. Працевлаштувались до дніпровських лікарень вже 136 медиків з гарячих точок, повідомляють у міськраді. У всіх за плечима своя історія, але попри біль та втрати, ці люди продовжують рятувати інших. Детальніше у наступному сюжеті. Ми купили останню хлібину. Ми були 24 дні без хліба. Я так плакала, нюхала солодкий запах хліба і не знала, чи їсти, чи вести далі його. Таким пам'ятає березень сімейна лікарка Марія з Донбасу. Тоді її сім'я тільки була на шляху до Дніпра, проїжджала окупованими територіями. А до того без води та світла, тепла і спокою Марія приймала пацієнтів у своїй лікарні в Мирному, що у Волноваському районі. Виїхати вирішила після потужного авіанальоту. Літаки будили нас о 4-й ранку. І лягали ми спати о 2-й ночі. Давали нам заснути на 2 часа. Гради стріляли, танки російські стріляли. Мене тепло прийняли і дали мені роботу. Колектив дуже хороший. Прийняли за свою і медсестру Яну з Покровська. Вона приїхала до Дніпра у травні, а вже за місяць сиділа на прийомі із сімейним лікарем та робила дітям щеплення. Обов'язки такі, як і вдома. Ми їхали в нікуди, не знали, куди їхати, тому це було дуже страшно. Ми довго думали, переживали, як це все буде відбуватись. Ну, злякалась в першу чергу за дітей, виїжджала з сином 9 років, і донька була вагітна на 9-му місяці вагітності. А Наталії зі Слов'янська з роботою поталанило зразу. Жінка поселилась поруч з амбулаторією, тому, не зволікаючи, пішла питати про вакансії. Взяли. Дуже було страшно прокинутися в окупованій території. Дуже страшно було. Бо ми одного разу вже були в такій ситуації. Працювала на одній посаді всі 15 років в рідному місці. Прийняли як рідних. Зараз всі медики-переселенці як один мріють повернутися додому. Однак поки це неможливо, тому працюють у Дніпрі. Для клятви Гіппократа немає географічних меж. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Ще можна встигнути. Національний банк подовжив обмін монет номіналами 1, 2 і 5 копійок, які вже вийшли з обігу. Тепер обміняти їх на банкноти можна до 30 вересня 2023 року. Рішення пов'язане із подовженням воєнного стану в Україні. Через війну значна частина українців перебуває за межами свого постійного місця проживання. Як наслідок, за березень-червень 2022 року здійснено у 5 менше обміну, ніж за аналогічний період минулого року. Загалом на сьогодні українці вже обміняли майже 50 мільйонів штук номіналом 1, 2 та 5 копійок. Але в обігу залишаються ще понад 5 мільярдів монет. Новий сезон без представників країни-агресора. В швейцарській Лозанні делегати Міжнародного конгресу з бобслею та скелетону проголосували за відсторонення від змагань спортсменів Російської Федерації. Відтепер росіянам на крижаних трасах не раді. Це рішення конгресу подовжило термін усунення росіян від міжнародних турнірів, що діяв до липня. Дедлайну заборони немає, тобто росіян усунули безстроково. Саме цього домагався головний скелетоніст України Владислав Гераскевич. У прес-центрі «Відкритого» він розказав про свою боротьбу на спортивному фронті. Першочергова задача була внести зміни в статут і потім вже проголосувати за відсторонення. Саме по змінам статут були проблеми, і не всі хотіли за це голосувати. І от це для того робилося, щоб вони не могли себе повернути в федерацію, як вони зробили раніше. Тому що наша федерація відсторонила росіян та білорусів ще на початку березня, але потім вони подали позов в трибунал, це як суд федерації нашої, і вони їх виправдали, тому що в статуті не передбачено відсторонення за такі дії. Тому прийшлося вносити зміни до статуту і потім вже робити відсторонення.
Дзюдоїсти Дніпропетровщини вибороли медалі на європейських змаганнях. На вихідних у Празі пройшов черговий Кубок Європи із дзюдо серед юніорів та юніорок до 21 року. Дві нагороди – золоту та срібну – для збірної України вибороли спортсмени Дніпра. Перший змагальний день у вазі до 73 кілограмів, друге місце посів Назар Кулішов. 19-річний дзюдоїст переміг суперників з Чехії, Ізраїлю, Швеції, Німеччини та Португалії. Але боротьбу за золото Назар програв бельгійцю. Відзначимо, що 5 сутичок із 6 Кулішов вигравав у доданий час. Тож срібна нагорода для нього на вагу золота. Наступного дня у ваговій категорії до 90 кілограмів не було рівних Тимуру Валєєву. На шляху до золота він здобув переконливі перемоги у сутичках з чехом, німцем, словаком та литовцем. Зазначимо, в обох борців це перші офіційні міжнародні нагороди у такому складному сезоні. Назар та Тимур тренуються у спортивному клубі «Тайфу Дзюдо» під керівництвом Сергія Плієва. На змаганнях у Чехії Україна завоювала 7 нагород – 2 золота, 2 срібла і 3 бронзи – та посіла третє місце в медальному заліку серед 29 країн світу. І мистецтвом насолодитися, і Путіна вбити. У Дніпрі експонується виставка «Перформанс неприйняття». Майже 200 картин проводять глядача усіма стадіями прийняття війни. Однак, попри усі психологічні етапи, експонати виставки змушують не миритися з війною, а навпаки протистояти їй. Як у творчому симбіозі поєдналися інтерактиви та мистецтво у нашому наступному сюжеті. Ось у цій залі щоденно вбиватимуть Путіна. 30 бюстів рашистського вождя чекають своєї болісної і неминучої смерті. Урочисто і на позитивній ноті відкрилася виставка «Неприйняття». Ми хотіли цією виставкою багато долучити уваги до того, що насамперед відбувається. Долучивши психологів, ми створили концепцію неприйняття по відомим стадіям – від заперечення до прийняття. Але концепція називається «Неприйняття», тому що ми вважаємо, що цю війну не можна приймати, а потрібно діяти, щоб перемогти і робити це разом заради спільної перемоги. Пройти через заперечення, гнів, торг, депресію, прийняття і нарешті дістатися до рішучих дій. Кожна зала виставки – певний стан українця протягом 5 місяців війни. Проходячи кожну, відчуваєш різні емоції та трансформації, кажуть організатори. А путівник на креативній виставці – червона нитка, як символ сліз українців. Сльози – як символ того, що ми відчуваємо, не зважаючи на стадію. Ми просто кожного дня ми оплакуємо своїх близьких, ми в цілому страждаємо, і тому ці кроваві сльози, які з кожної зали відображені в нас в нитках, вони супроводжують нашого гостя від стадії до стадії, і на прийнятті вони скінчаються як символіка того, що потрібно зібратися силами, прийняти і почати діяти. Майже 200 картин, написані митцями з усіх куточків країни, кричать про війну. Про свою роботу розказує і Сергій. На полотні – його найбільша мрія. Це одне з трьох полотен, представлених на цій виставці моїх. Воно має назву «Контрнаступ». Власне, те, чого найбільше, мені здається, чекають всі українці. А от коли ми вже поженемо цю погань, якби якнайдалі з нашої країни і до її кордонів. На написання цієї картини мене надихнуло відео, яке я побачив в мережі і просто уявив дійсно, не розуміти, що це твориться на землі, можна подумати, що це десь якийсь просто космічні війни. Не тільки роздивитися картини, але й взяти участь у перформансах. Один із них – знищення Путіна. Відправляти в пекло бункерського імперця можна протягом місяця. Увесь цей час люди можуть донатити гроші на онлайн-аукціоні. Переможець обиратиме спосіб страти Путіна. Організатори фіксуватимуть її на відео та викладатимуть у соцмережу. Зібрані гроші на допомогу ЗСУ. Загалом, окрім виставки, буде у кожних вихідних по два івенти, які також роблять психологічну трансформацію разом із людьми. Це і такі психологічні лекції, і комунікаційні експрес-сесії, де люди спілкуються і дізнаються про
один про одного щось цікаве та як вони переживали цю війну. Організатори зазначають, війна не тільки вплинула на мистецтво, але й кардинально змінила його. Деякі художники віднайшли себе в нових жанрах та стилях. І саме такі трансформації підвищили зацікавленість українською творчістю. Дуже мистецтво змінилося. Дуже багато художників, які працювали в одній техніці, вони перейшли на геть іншу. І ми можемо говорити про швидкість мистецтва, того, що всі перейшли на арт діджитал. Не всі перейшли, а багато художників, які, наприклад, малювали олійними фарбами, вони перейшли в арт діджитал, і тепер вони створюють цифрове мистецтво. Це пов'язано із тим, що тобі треба швидко працювати, без тим, що вони виїжджали з-під бомбардувань, просто не маючи пензлів і не маючи нічого із собою, то, звичайно, у них були планшети, і вони на планшетах це все малювали. Виставка експонуватиметься до 23 серпня. Відвідати її можна за адресою площа Троїцька, 5А. Вхід всім, кому за 16. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Час ставати в чергу. «Укрпошта» анонсувала вихід нової патріотичної марки «Доброго вечора, ми з України». На ній трактор, що тягне російський танк. Нагадаємо, голосування за нову марку пройшло в застосунку «Дія». У ньому взяли участь майже 900 тисяч українців. За ескіз переможець свої голоси віддали більш як 340 тисяч людей. Старт продажу нового патріотичної марки – 28 липня. Тираж – 5 мільйонів екземплярів. На підприємстві поштового зв'язку зазначили, разом з маркою можна також буде придбати конверти, листівки та патріотичний мерч. Подробиці на сайті «Укрпошти». Там можна було все – почухати, потримати на руках, сфотографувати та навіть подресирувати. У Дніпровському цирку показали залаштунки під куполом. Аби на арені все було ідеально, потрібні щоденні тренування, неабияке терпіння та сила волі. Як проходить підготовка циркових номерів, показала артистка та дресирувальниця Дар'я Майчук. Дівчина разом зі своїми пухнастими підопічними провела відкриту репетицію для всіх бажаючих. Як це було, наша Ольга Величко бачила. Під головним куполом цирку це було під софітами, супровід оркестру, яскравих костюмах та з виразним гримом. Та репетиція є репетиція. Тут важливо відпрацювання техніки. Зі справою свого життя усіх охочих знайомить артистка та дресирувальниця цирку Дар'я Майчук. Дівчина запросила і дніпрян, і гостей міста, аби показати, як все відбувається за лаштунками цирку. Дар'я відшліфовує виступ разом зі своїми пухнастими підопічними – єнотом, носухами, голубами, собаками. Для глядачів – жодних обмежень. Бачимо, покарміть, дайте мені кушку. Піднеси, піднеси. Смотри, о, хочу кушку. Так, молодець. Та, Даня, не була сілки. Та ваша, вони повинні розуміти, що це животне, що це живе существо, що його нельзя ногами там пинати, що потрібно бережно відноситися. Маличі дозволялось і почухати вухатих, і розпитати про їхнє життя, і навіть відчути себе у ролі дресирувальників. Чітко і громко. Ага. Давай, я випускаю. Давай, давай. Артистка цирку розповідає, відкрита репетиція – можливість хоча б на мить відволікти дітей від війни. Мені дуже сподобався єнот та голубі. Вперше бачу єнота та голубі, тому що вони послушні були. Одна собака дуже була по характеру схожа на мою собаку. Я спочатку перший раз дуже застіснявся, але потім другий раз я вже не застіснявся і пішов. Я розумів, що все по плану, вони можуть, звісно, укусити, але я розумів, що треба з цим животним поакуратніше, не так різко одразу ж. Боня, от банан. Не стіснявся. Молодець. Це дуже даже неожиданно. Это я вообще не знал, что можно покормить. И это очень, я думаю, животным сейчас очень приятно. Те, що за цирковим світом таїться нелегка щоденна праця, Дар'я демонструвала два дні поспіль. Хотілося б донести, що оце ось так, а не ось так, як пишуть у інтернеті. Розвінчити стереотипи, показати, як це відбувається насправді. Це дуже важливо, я вважаю, для цирку, для циркової культури. Мабуть, дорослим це буде не дуже цікаво, але ні, їм цікаво. Я бачила, як сиділи навіть хлопці, та в них були круглі очі, були зацікавлений взгляд. Це дійсно
я щаслива. Через війну Дніпровський цирк не працював, однак поволі повертається до роботи. У нас в планах відродити працю нашого Дніпровського державного цирку, щоб всі глядачі місцеві та гості нашого міста побачили, що цирк діє. Ми розпочинаємо нову програму. Це буде новий формат зовсім циркового шоу. На свого глядача Дніпровський цирк чекає вже 6 серпня. Ольга Величко, Карина Ярліченкова, Олег Радіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Вже офіційно Євробачення-2023 відбудеться у Великобританії, але проходитиме з українськими елементами шоу. Про це йдеться у повідомленні на офіційній сторінці пісенного конкурсу. Україна ж, як країна-переможниця, автоматично потрапить до фіналу змагань. Інформація наостанок. Не забувайте вдома парасольки. У Дніпрі та області оголосили штормове попередження. Очікується дощ, гроза та сильний вітер. У ДСНС області попереджають, наступні 3 дні погода погіршиться. Тож враховуйте це, виходячи з дому. А на цьому в мене все. Разом наближаємо нашу перемогу. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступному випуску новин.